дня, шановні колеги. Сьогодні ви знову з нами на каналі «Професійне бджільництво». Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. Коротеньке відео вирішили відзняти, оскільки окремі фрагменти роботи, які ми використовуємо у себе на практиці, приміром, є достатньо цікавими і, очевидно, можуть бути використані іншими пасічниками у своїй роботі також. Ми будемо згодом досить багато цікавих тем піднімати в напрямку конструкції вуликів, рамок і таке інше. В попередніх наших фільмах ми вже говорили про переваги, на наш погляд, все ж таки вуликів на 12 рамок, на стандартну рамочку. Знайомили вас із конструкцією наших дашків, так? Але ці всі речі, вони мають зміст з огляду, перш за все, на можливість використання певної технології роботи з тими всіма конструктивними елементами, які ми використовуємо на пасіці. І зараз, кінець серпня, напади, постійні напади на пасіці, і достатньо важко працювати, виявляється, в день. Зараз ми приїхали зранку і працюємо, відбираємо цей гірський мед, який ми, скажімо так, в горах не хотіли і не могли відбирати, бо то було дистанційно, далеко, треба було їздити машиною інколи за 100 кілометрів. Звезли їх на нижні рівнинні точки, і тут починаємо ревізію робити з сімей, форматуємо нижні гнізда, зимові вже гнізда, і відповідно забираємо той товарний мед, який іще у нас якраз не відібраний станом на зараз. Це остання пасіка, можна сказати, один із останніх виїздів по відбору меду, якраз гірського меду, в цьому році на нашій пасіці. І, зокрема, працюючи в день, або навіть просто працюючи так, як зараз, потрібно, зрозуміло, змітати бджіл із корпусів для того, щоб ті товарні рамочки відібрати. Класично пасічник бере, витягує ту рамочку, дуже часто його просто фізично ці рамки трусять, намагаючись механічно струсити основну кількість бджіл, потім різними щіточками, хто пером, хто чим, використовуючи, значить, різні засоби, змітає залишок бджіл. Були в мене вже випадки, наприклад, розмови з пасічниками, що потягнув собі якийсь там м'яс, якесь сухожилля цими самими трушеннями. Я вже не кажу, що це фізично важка робота, яку, ну, недоцільно, очевидно, робити, якщо правильно організувати все обладнання і роботу з цим обладнанням. Як же, направді, працюємо ми у себе на господарстві? Система дуже проста, але вона надзвичайно ефективна і нас цілком задовільняє. Не дивлячись на те, що пасіка чи маленька, і приходиться часто відбирати медові рамки, пергові рамки, ну, перш за все, медові з других корпусів, ми цю роботу виконуємо практично наступним чином. От я зараз трошки реверс відкатаю назад ту роботу, яку я виконував. Ми сформували гніздечко вже, зробили ревізію, сформували, як то традиційно буває, розплідний центр, так, 3-4 рамки темні, кремова, відповідно, гніздо на 8 рамок, зокрема, зараз тут у нас вийшло. Є рамочка для вощинки, для будівництва, бо зараз іде в нас горець Вейріха, і ті сім'ї не всі ми залишаємо у двох корпусах. Але оцей корпус, що ви зараз бачите, так, він був на цій сім'ї. Ми його повертаємо знову на сім'ю з медом разом, з таким розрахунком, щоб на обв'язку кришки корпус ліг собі гарненько зверху. І потім у нас є от така унікальна, пристрій такий унікальний, да? Засіб унікальний. Називається він віничок із сорго, який ми філігранно можемо крутити в себе в руках. Абсолютно легенький, швидкий, зручний, і він не турбує бджіл, саме головне. Бо це віничок із сорго, природня структура, так би мовити, рослинна, яка не подразнює бджіл. Це вам не перо із гуски чи там із якоїсь тварини. Це вам не механічна якась щітка, яка широка, густа, її важко помити, важко привести в порядок. Ну і що далі? Далі ми роздвигаємо трошки наші щільнички. Так? Тобто ми не витягуємо їх з сім'ї повністю. Благо, у нас 12-рамковий корпус. І ясно, що в цьому корпусі дуже зручно розтягнути, зробити гармошечку трошки.
А далі діло техніки. Ми просто з боків проходимося по площині наших щільників. Ближче показуєш. Ліничок достатньо довгий. Зліва направо, у довжині рамки, ми повздовжніми рухами змітаємо наших бджілок дуже швидко і легко. Це дуже добре робити, коли є напади. І ми не можемо собі дозволити витягувати рамки вверх, оскільки при цьому напад зразу йде. Зараз нападу немає, бо ми приїхали зранку. Але тим не менше, ця техніка, вона цікава, вона зручна, вона практична. Ми її використовуємо постійно. І це насправді такий дрібний, але дуже важливий елемент успішної праці для того, щоб легше виконувати певні роботи на господарстві. Кілька хвилин і медові рамочки звільнені від бджіл. Робиться це в той самий час, коли ви приїхали на пасіку. Будь-які удалителі, типу квебек або якісь інші, вимагають додаткового відвідування пасіки. Ми пробували такі засоби. У випадку, наприклад, розташування достатньо далеко пасік і відповідно відстані, воно виявилось незручним, насправді. Потрібно часто виконувати роботу дуже швидко, в один якийсь час, не повертаючись повторно на пасіку знову. Це ми давали рамку для можливого заповнення медом, але меду якраз вже після того нашого виїзду і не було. Ну що, бачите, кілька секунд роботи. Ми ні одну рамку не струшували механічно. Практично 90% бджіл. Це легенька рамочка. 90% бджіл ми струсили шляхом якраз обмітання прямо в корпусі, всередині. Якщо б у нас був більш вузенький корпус, на 8 рамочок там, часом зараз хтось пропагує 6-рамкові вулики взагалі. Ну це, звичайно, у кожних умовах воно по-різному може виглядати. Але тим не менше, вулик на 20 рамок для умов Закарпаття, як на наш погляд, один із найбільш зручних, технологічних, рентабельних, універсальних і саме головне, зручних і добрих для бджіл. Тобто бджоли добре себе в ньому почувають. Матка проявляє гарну яйцекладку. Бджоли можуть використати любі медозбори, які у нас є. Від найменших, слабших, до найбільш потужних і сильних, які дуже-дуже рідко, але можна зловити в Закарпатській області також. Прополісна сітка. Поліетилен обов'язково. Зимовий холстик, він у нас зверху тут завжди їздить із нами. Подушечка і карточка. Це, до речі, чистопородна бджолина сім'я. 6 медових рамочок малини ми написали на цю сім'ю. Зелена мітка, але вона непогано попрацювала. Не так, як інколи бувають на іншій пасіці, сім'ї працювали, але тим не менше гарно. Якщо наше відео вам було цікаве і це чим корисно, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі. Всіх благ, щасти!